Формадол – таблетки від головного болю. Ми обіцяли вам підняти цю важливу тему. Анна Кушнарук сьогодні буде з нами не в студії, вона буде з нами на зв'язку. Вдруге заміж за колишнього. Так починаємо нашу тему. Початок літа став гарячим на новини про об'єднання родин. Ну і актор Олексій Суровцев знову освічився своїй колишній дружині Ксенії, так її звати. У 2021 році пара розлучилася після 12 років шлюбу, а у червні актор вдруге освічився коханню під час відкриття притулку для тварин в Ірпені. Але це ж не єдине. Ось вони красиві. Так, дійсно, неймовірна пара. Але не єдина така історія, тому що не все рівно було у шлюбі у співачки Наталки Карпи та військового Євгена Терехова. І цього тижня Наталка в етері сніданку дуже ніжно привітала свого чоловіка з днем народження. Хоча до цього начебто у мережі ширились чутки про те, що пара вже рік не була разом. А зараз нібито подружжя знов об'єдналось. Отже, так, сьогодні тема. Кохання і колишні, в яких випадках варто повертати старі стосунки, а коли треба ніт назавжди і кінець. Будемо розбиратися з Анією Кушнарук, наш психоаналітик. Вона вже з нами на зв'язку. Аню, вітаємо. Доброго ранку. Доброго ранку. Привіт. Анечко, от кажучи за статистику, 95% чоловіків повертається до колишніх після розриву стосунків, то чому так тягне назад у ці колишні стосунки, якщо вони вже, в принципі, були розірвані? Знаєте, я не буду романтичною, скажу, що насправді статистика реальна, вона фактично такою є, але скажу вам, що це через почуття комфорту та безпеки. Чоловіки, абсолютно точно можу вам сказати, що зазвичаються емоційно, традиційно, психічно, фізично, побутово до того, що про них вміють дбати. Я зараз не про побут тільки кажу, а в цілому про відчуття безпеки поруч із іншою людиною. Безпеки внутрішньої, тому насправді чоловіки тяжіють більше до того, щоб, по-перше, приходити у відносини і перевіряти, чи їх все ще люблять. І, по-друге, просто переконуватись, що вони все ще значимі, і повертати собі той комфорт, з якого вони пішли. Тому що в нових стосунках треба час, правда, для того, щоб відбудувати все те, що буде давати спокій і буде давати таку приємність. Аня, а чи існує термін давності таких стосунків? Якщо ми говорили про такі більш свіжі розриви, а потім знов об'єднання, і проходило не так багато часу, то є от історія Дженніфер Лопес і Бена Афлека, коли через 17 років вони знов разом і, здається, дуже-дуже щасливими. Ну, як мінімум, якщо дивитися і оцінювати світлини, які роблять папараці. Слухайте, сроку давності точно немає. Скажу вам, що є пари, які розлучаються в доволі молодому віці, потім поєднуються і 20, і більше років по тому. Тому скажу вам, що тут не про вік, не про кількість років. Тут про те усвідомлення, навіщо мені потрібні ці стосунки з цією людиною. Чому мені там добре і чого я навчився за ці роки. Не всі ж люди функціональні, якщо вони там спочатку були втрачені, а потім відбудовані. Це не гарантія, якщо там піти на кілька років від дружини або чоловіка, потім повернутися і все буде супер. Можна ж не повернутися, тому що там щось з тобою зроблять. Але все одно скажу вам, що так буває. Ми у відносини повертаємось, якщо ми починаємо поважати більше те, що ми не вміли цінувати, коли ми були раніше молодші, можливо. Аню, тут логічне питання виникає. Зрозуміло, що це почуття, зрозуміло, що треба прислухатися до серця, але є ще й розум, і його теж варто слухати. Тому в яких випадках все ж таки варто дати другий шанс стосункам? Ну, давайте. По-перше, має бути бажання, а не тільки страх. Да? Не страх того, що я там не хочу лишатися один. Варто повертатись, коли ти вже навчився розуміти свої власні потреби. Тобто ти йдеш в відносини не для того, щоб тобі зробили добре, а ти точно знаєш, навіщо ти це робиш. Потім мають збігатися погляди у людей на стосунки, на майбутнє, на минуле, в кінці кінців, на конфлікти. Тобто це має бути якась тотожність емоційна, не обов'язково у поглядах на все, але у відчуттях. Приблизно схоже до того, що відчуває партнер. Наступний момент – спільні плани на майбутнє. Тому що пари продовжуються тільки там, де вони поважають минуле, не нагадуючи про нього безкінечно в якихось мінусах, але в тому числі можуть формувати думки про майбутнє. І обидва мають бажання і готовність навчатися тому, що є відносини. Тобто перепрацьовувати те, що потребує такої корекції. Для того, щоб один з одним просто було комфортно жити. Це дуже-дуже важливо знати про себе, знати про кохану людину і навчитися бути терплячим і люблячим.
Є повідомлення, наприклад, від Марини Енік. Вона пише: «Доброго ранку, я спілкуюсь з батьком своєї дитини, також з другим чоловіком, і мої колишні спілкуються між собою, ми всі гарні друзі». Ну, у мене це викликає щиру абсолютно посмішку. Я знаю пари, що за сімейним за столом, вони всі збираються, всі всіх люблять, всі всім подобається, у жодного з них немає претензій один до одного. Я скажу вам, що це дуже залежить від тієї задачі, що людина ставить перед собою. От я за те, щоб батьки могли спілкуватися, робили все можливе, якщо фактично для того є підстави, щоб зберегти відносини не заради дітей, а заради в цілому майбутнього, нормального і здорового. Але от дивіться, якщо ми всі збираємось не так, як я сподіваюся, наша шановна глядачка пише, заради насолоди, поваги, задоволення якогось емоційного, а заради того, щоб показати, що а я не боюся розлучення, а я нічого не втрачаю, а я з усіма тримаю зв'язок. Так, на жаль, теж роблять люди. Тому просто відчути по собі. Я ці стосунки підтримую, тому що я поважаю, люблю, і ми не маємо один до одного претензій, так насправді буває. Або тому, що мені однією дубкою хочеться на всі стільці сісти і всіх притримувати в колі своєї уваги. Тобто тут собі потрібно задавати чесне питання. Анечка, а є якісь такі чіткі ознаки того, коли абсолютно не варто повертатися в колишні стосунки? От ставити крапку, бо так, повернення буде викликати біль і появу нових проблем. Це правда. Знаєте, говорять, що повертатися до колишніх – це як дивитися один і той самий записаний фільм жахів. Кінцівка не буде іншою. Але це стосується тільки тих випадків, де мали відносини з людиною психопатичної організації, тобто з психопатом, або людиною з важкою залежністю, яка не має на меті і внутрішніх можливостей цю залежність долати. Тут потрібно бути реалістичним і доволі дорослим. Не можна повертатись через почуття жалю. Це не просто підтримати тимчасово. Це означає, що ви просто тортури влаштовуєте і собі, іншій людині. Дуже важливо не вертати стосунки тільки через страх самотності. Ми маємо навчитись бути самобутні, бути ми самим собою задля того, щоб йти у відносини. Також ревнощі до нових партнерів. Типу, хочу повернутися, щоб всі знали, що я краще. Або ходити перевіряти, як там до мене ставляться. Або що-небудь іще робити через стосунки не з цим конкретним партнером, а з його вже новими чи то колишніми партнерами. Це також може бути страх нових стосунків. Типу, мені тут зручніше, я тут вже все знаю, я тут вже все проходив, і тому не піду куди-небудь, щоб будувати нове. Ну і звичайно, якщо вас запевняє партнер, що він змінився, і це все триває тільки в полі мовлення, того замало. Ви маєте обидва відчувати, що вам є про що жити, а не просто повідомляти про свої наміри. Аню, дві дорослі людини все ж таки приймають рішення відновити стосунки після якоїсь паузи. Як правильно зробити перший крок? Знаєте, потрібно навчитися в цілому брати якусь людську паузу. Тобто не квапитись, не бігти в стосунки з одних в другі, в перші, в треті. От не бігати по стосунках. Навчитися перш за все будувати стосунки з собою. Бути окей, коли ти один. Бути окей, коли ти в шлюбі. Бути окей, коли ти просто дружиш, коли ти просто спілкуєшся. Навчитися про себе дбати, щоб стосунки не були простором, куди я ходжу, бо мені там, не знаю, я не вмію щось робити для себе. Або мені треба хтось, хто буде про мене піклуватись. Проаналізувати свої вчинки. Тобто не прийти і сказати партнерові, що там ти дурний, бо ти так робиш, я це проаналізував. А тому, що я про себе можу сказати, де я впевнена, що я робила щось некоректне. Сама собі сказати перш за все. Проаналізувати, що реально робить вас щасливою людиною. Де вам добре? Що вам потрібно? Від чого ви посміхаєтесь? Як ви просинаєтесь? Як ви засинаєте? Що для вас є ваш нормальний ритм життя? І поговорити про це. Насправді, говорити не задля того, щоб пригадати і нагадати про те, що було в мінусі. А вміти говорити, що якщо там, як кажуть, да? Як парі зрозуміти, коли вона приходить до психотерапевта на сімейну терапію, як зрозуміти, що вже достатньо ходити? І психотерапевт каже, що коли чоловік скаже, що кава не смачна, дружина буде знати, що він говорить тільки про каву. І вона не буде на те ображатися. Тобто почати чути тільки те, що говорять, а не те, що ми собі там вкладаємо, інвестуємо, що моя кава не смачна, а в когось іншого смачна. Тобто, знаєте, навчитися такій дистанції у відносинах, поважати себе і дякувати людині, що може з вами проводити час свого життя. А так буває, що не треба повертатись. Ну, подарували ви 5 років свого життя, ну, було вам добре, потім якийсь жах почався, ну, не ходіть ви на ті жахи, продовжуйте своє життя. Так, є що згадати. Є якісь позитивні моменти, які були. Так, але в будь-якому разі. Ще одна хвилинка, є важливе питання, Анечка. Як так робити, щоб не переносити досвід минулих негативних стосунків у нові стосунки? Бо часто це псує нові. Минулий досвід псує нові стосунки, не дозволяє розвиватися їм.
Це правда, є певною мірою психічна інерція, є відігравання. Тобто десь мене там замкнуло, давайте будемо говорити. І потім, як тільки мені щось нагадує про подібне відчуття, в мене підіймається ця агресія, страхи і переживання. От просто брати собі хоча б хвилину паузи. Я розумію, що це трошки загальмовано відповідати за хвилину, як задали питання, але якщо ви розумієте, що ви будете зараз мучити цю людину і будете мучити себе, ну то підіть, перепрошую, секундочку, підіть вимийте руки. Відстежте в собі, чи це та людина, що перед вами, на яку ви хочете кидатись, на яку ви хочете ображатися, від якої ви хочете плакати. Оці паузи, вони потім стають меншими. Але перший час, перші півроку, коли ви відбудовуєте стосунки, ви просто звертайте увагу, що у вас підіймається, і не потрібно все одразу виражати. Не потрібно бути генератором таких, знаєте, випадкових якихось чисел. Дайте собі трошки побути з тим станом. Розсердились? 30 секунд. Да, хочете плакати? Ну то плачте, але не кажіть, що це через тебе, тому що мені плачеться. Зараз мене понесло. Спробуйте собі присвоїти все. І тоді реально стосунки можна будувати з людьми чесно і з любов'ю, якщо на них не перекладати вантаж усього, що відбувається в наших почуттях. Анечка, дякую. А іноді реально треба себе рятувати просто. Якщо вам не добре, то нема нічого, що маєте стосунки зберігати. Взяли себе, обійняли і понесли в інший бік. А, це правда. Це правда. Це правильно. Ань, дякуємо дуже. Дякуємо. Єдине, ну, класні поради, єдине, чого бракує, це обіймашок. Да, я прийду скоро і обіймаю, націлую, і всі стосунки відновимо. Дякуємо, дякуємо, Анечка. До зустрічі. З нами була Анна Кушнирук. Доброго ранку. Піднімали важливу тему повернення у колишні стосунки, варто чи ні. Завжди цей випуск можна подивитися додатково на YouTube, пам'ятайте. У п'ятницю о 21:40. Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього. Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку. А ще напишуть про роль генерала Марченка. Приїхав 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже, ти воєнний? Я кажу, ну так. Да. Там буде написано про повагу. Первонаш начальник, то у нас командир. Круто. Про призначення. Таке враження, якби наче я для цього жив, ну, серйозно. Про відчуття гордості. Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями. Да, ось таким. Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям – комфорт і мир. Таку команду не можна купити. Для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою. Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.